Є знижки на таблетки Ножпа 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла, відновлення та догляд від Нівея. Зараз розмір держдопомоги при народженні чи усиновленні дитини становить 41 280 гривень, незалежно від кількості народжених дітей. І цю суму не переглядали з 2014 року. Нині у Верховній Раді зареєстрували законопроект, який пропонує збільшити суму вдесятеро. Автори законопроекту пропонують прив'язати суму допомоги при народженні дитини до розміру прожиткового мінімуму для дітей віком до 6 років, встановленого на момент народження дитини. Якщо документ буде ухвалений, то в разі народження першої дитини держава має надати допомогу у розмірі, що дорівнює 150 розмірам прожиткового мінімуму. Станом на березень – це 384 тисячі гривень. В разі народження другої дитини суму допомоги пропонують встановити у розмірі, що дорівнює 100 прожитковим мінімумам – 256 тисяч гривень. На третю і кожну наступну дитину пропонована допомога передбачена в розмірі, що дорівнює 50 прожитковим мінімумам – по 128 тисяч гривень. Одноразова виплата згідно законопроекту буде на рівні 51 тисячі гривень, а решта суми пропонують виплачувати протягом 36 місяців рівними частинами. Документ ще має ухвалити профільний комітет та пройти голосування у першому та другому читанні. А також уряд має врахувати зміни до держбюджету на поточний та наступні роки. Проте за рішенням Кабміну вже збільшили соціальні виплати для дітей, чиї батьки загинули, захищаючи Україну. Тепер діти від 1 до 15 років, залежно від віку, зможуть щомісяця отримувати 7800 гривень на одну дитину в сім'ї та 6100 гривень на кожну дитину, якщо в сім'ї двоє або більше дітей.